To były puste domy stałe, tak? Nie, na pewno, ja nie думаю, że tak. Ja choć młodszy, ja nie знаю, ale z Polski переселяли людей сюда. Ну, то переселяли з таких центрів. Ми ж жили на хаті. Але ще порожні будинки стояли в той момент. Той момент порожні будинки, я знаю його як Ганьку Бурикову. Маму, поляків переселили туди, так, на Польщу, а їх з Польщі переселили на ті порожні будинки сюди. Ну, то я не знаю, скільки тих порожніх будинків було. Ну, та скільки ви, людей ви, забрали, стільки десь пустив. Були на козаках. А чому ви ще не хотіли замешкати там на горі? Не хотіли ще в тим дому по хаті нашим? Знаєш, там на горі нас, ми не то, що не хотіли там. Не боялися там бути. То була гора, в день ходять русські, а вночі ходять українці. Так, як а пані тата новий дом збудував, бо то були пусті доми, то ви могли ще до якогось іншого дому іść, мешкати. Ми ви такого були. Щоб там ліс, там віл, такого не було. Ми ще тесто їдемо сказати. Że tam był dom, duży dom, jakiego nie było, mówisz? No, no, tam na górze. Nie, no duży dom. No, bo tam myśmy tam byli. W Czernieckich tam nie było nic, nie było dom. U Czernieckich był lepszy dom. Ależ straszne to się było. Страшно так все было. Ну, вы знаете, что... До 53-го года, до 53-го года. Когда уже чего? Помер. Сталин. Как уж умер Сталин в 53-м году. Так, так. В 53-м Сталин помер, и вся политика вся тут только изменилась. Тогда политика еще уже изменила. Тоді, як всі кажуть, що Хрущов там не здав, то що підтримав, то Хрущов, власне, і Крим віддав Україні. Хрущов дав Крим Україні. Так, так. Ми полегшили.